Стосовно зміни вибору професії, напевно, трошки, тому що до цього я, коли обирала професію, дивилася щось більш творче, креативне, та, на жаль, війна трошки знизила цю зацікавленість та впевненість у тому, що я зможу цим заробляти, навіть якщо будуть далі локдауни, чи, не дай Бог, війна продовжиться ще довше. Тому я обрала щось більш практичне, чим можна буде займатися як вдома, так і, наприклад, в офісі. Я збираюсь бути перекладачем англійської мови та євриту та поступати в інститут імені Сковороди. До цього роздивлялися інші варіанти, але, на жаль, зараз моїм запитам відповідає тільки один інститут, тому це буде саме цей. Але місто не захотіло змінювати? Місто, ні, я не хочу змінювати. Мені, по-перше, дуже комфортно у Харкові. Це, ну, дім для багатьох з нас, для моїх друзів, з якими я не хочу прощаватися. Я вже давно знаю, на кого я хочу поступити, таким я хочу бути та чим займатися у своєму житті. Та навіть коли почалася війна, я вирішила, що я не буду міняти ні галузю, якою я хочу працювати, ні конкретно професію. Але в мене постало таке питання, що до війни я знала конкретно, куди я буду поступати. Але після того, як вона почалася, я 9 місяців провела поза кордоном України, я виїжджала. І тоді для мене було велике питання, куди ж саме мені потрібно буде поступати, щоб вивчитися саме на цю професію. Я думала, що я буду поступати за кордоном, але останній місяць, коли я розмовляла зі своїми батьками, ми вирішили, що я буду поступати тут, у Харкові, у Харківський політехнічний університет, як я і планувала ще до війни. Танець є моїм ремеслом вже понад 12 років, та далі я хочу продовжити свій шлях навчання в Харківській державній академії культури, щоб і далі дарувати країні красоту, натхнення, емоції. Україна сильна, ми сильні, ми живемо, жили та будемо жити, незважаючи ні на що. Останній випускний рік, ну це дуже важко, тому що почалась війна, звісно, це втрати, це біль не тільки за себе, це біль за всю Україну, за кожну дорослу людину, за маленьку, і от зараз, наприклад, за Херсон, за тваринок. Дуже це важко все відчувається, і, звичайно, як випускник в мене попереду екзамени, в мене попереду навчання у вищих вузах, це, звичайно, важко. Це боляче, ти кожного дня переживаєш за себе, за своїх однокласників, за своїх друзів, знайомих. Та в цілому, ну, кожна людина – це людина, і це треба розуміти. В цілому це дуже важко. Школу я майже не бачив, але, звичайно, якось проходячи повз. Ми, звичайно, її бачили, наче вчителей бачили. Ну і це, звичайно, тільки гарні, добрі емоції, які, ну, залишаться в мене, мабуть, на все життя. Я намагалася віддавати основні сили навчанню, основні емоції на навчання, але також я розділяла всі болі нашої країни, коли звільняли окуповані міста. Я була дуже рада, коли всілякі трагедії ставалися, як от Каховська ГЕС, наприклад, це останнє, що дуже сильно вдарило по емоційному стану. Але загалом намагалися триматися, бо перемога за нами. Найважчий період був, коли були планові відключення світла, коли ти навіть не мав змоги зайти в інтернет, щось почитати, там якусь тему. Ти просто сидів в темноті і, ну, добре, якщо тобі були підручники. У мене були підручники з історії з усіх класів, з 6 по 11. Я читав, але це було, ну, майже в темноті, там, при свічах. І, ну, це дуже важко було. Ось саме цей період восени 22-го року, це був найважчий період. Україна здобуде перемогу, яка буде саме перемогою, щоб росіяни зрозуміли, що це наша земля і нас не можна торкатися і робити оці всі прихіття. Тут всі мої друзі, всі мої близькі мені люди, і мені дуже подобається, як змінилося місто, тому що навіть під час війни воно продовжує розквітати, продовжує будуватися нові споруди, так? І мені це дуже подобається, як наш мер, наш президент відноситься до нашого міста. Раніше я хотів поступати в закордонний університет,
А зараз вирішив, що хочу залишитися в нашій країні, розвивати в будь-яких сферах, збирати кошти, бути волонтером, розвивати, строїти якісь будівлі, які були зруйновані. Розкажіть, будь ласка, через те, що почалася повномасштабна війна, чи змінилися ваші плани на майбутнє, ваше бачення свого майбутнього, саме от в Харкові? Так, змінилося. Я хочу захищати нашу Україну. Я поступлю в вищий військовий навчальний заклад. Я вдохновився нашими захисниками, бо вони боронять нашу Україну. Вони за нас життями платять і хочу теж також боронити нашу Україну. Ми харків'яни! Ми діти твої! Україна!